Вам, мабуть, всім відомо, що впровадження прокуратури Чернівецької області перебуває кримінальне провадження за фактами перешкоджання колишнім головою Чернівецької обласної державної адміністрації Папієвим здійсненню мешканцями сіл Станівці, Опрешене та Йорданеште Глибоцького району виборчого права під час виборчої кампанії в 2012 році, тобто під час виборів до Верховної Ради України. Слідством встановлено неодноразові випадки публічних закликів голосувати за висунутого на з'їзді партії регіонів кандидата в народні депутати України у ході робочих поїздок зазначеними населеними пунктами області. Що було? Ну, ви, мабуть, також свідки, ви давали і відеоматеріали, і інші давали активісти. Під час цих зустрічей мова зводилась до того, що ці села чи жителі цих сіл, вони хотіли що? Газифікації. Вирішувалось питання газифікації. Кандидат в народні депутати був на той час керівником ПАТ «Чернівцігаз». І Папієв прямо говорив, от хочете, щоб був газ проведений в ваше село, от ви повинні голосувати за даного кандидата. Якщо він переможе, будуть і всі питання вирішені. За результатами проведення досудового розслідування зібрано достатньо доказів, які дають підстави стверджувати про наявність діях колишнього голови Чернівецької облдержадміністрації, а знак злочину передбачено статтею 153 частиною 3 Кримінального кодексу України. А саме перешкоджання вільному здійсненню громадянами свого виборчого права, поєднано з примушуванням, вчинене службовою особою з використанням свого службового становища. Тобто ми ці діяння кваліфікували за частиною 3 статті 157 Кримінального кодексу України. Проте, повідомити колишньому високопосадовцю про підозру вчинення кримінального правопорушення на даний час не вбачається можливим. Оскільки Папієв, як ви всі знаєте, у жовтні 2014 року обраний народним депутатом України.